Поліцейські Закарпаття затримали розбійника, який, погрожуючи ножем, обікрав 79-річну пенсіонерку. Відомо, що двоє зловмисників увійшли до будинку бабусі та погрожували їй ножем і вимагали кошти. Сумочки жінки забрали 5 тисяч гривень, а потім зачинили її в будинку на ключ та втекли. Отримавши необхідну інформацію та опис нападників, працівники поліції негайно розпочали пошуки зловмисників. Вже за кілька годин встановили особи обох зловмисників і одного з них вже затримали. Затримали 27-річного жителя селища Королево. Його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі вже готують матеріали для повідомлення йому про підозру в скоєнні злочину. Обом нападникам загрожує до 15 років позбавлення волі.